розпочинаємо програму з радісної новини. Наша Сніжана вже в новому домі, в родині. Від усього серця вітаємо героїню нашої програми та її нових рідних. Бажаємо щастя на довгі-довгі роки. А от сьогоднішнім героям передачі, Микиті і Катрусі, довелося пережити зраду найрідніших людей. Але дітлахи залишаються добрими і довірливими, незважаючи ні на що. І дуже-дуже вірять в те, що все ж таки їм зустрінуться дорослі, які будуть їх любити і ніколи не покинуть. Стануть для малечі справжніми батьками. Може, такими дорослими є саме ви? А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні продовжимо наші бесіди на теми виховання дітлашні. Давайте знайомитися. Як кого зовут? Нікіта. Тетя. Нікіта, що ти любиш робити? Гуляти. Гуляти, в смысле, на вулиці гуляти, дышати воздухом или играть во что-то? Во что-то играть на вулиці. Какие игры можно играть на улице? Догонялки, прятки, квача. Футбол? Футбол мы с мальчиками играем. С мальчиками, так. А вот эти вот догонялки и квач, это с Катюшкой, наверное, да, Катюш? Да. Какая Катя? Ну, я с ней дружу, она хорошая. Ну, конечно, она твоя сестра, конечно, она хорошая. А бывает вредничает? Иногда. А кто-то знает стихи из вас, да? Я. Да, ой, конечно. Ну, кто начнет? Я думаю, давай, Катюшка, давай, она же девочка, давай, хорошо? Хорошо, согласен? Все, Катюш, 3-4. Миска лапы поясу едят, сыски собирает, песенки поет. А в духу пала сыска, а в миске лоб. А миска лосердился и ногами топ. Давай твое стихотворение. Вот доброе полюбросмай, зеленая лисина. Все царины любят край наша батьківщина. Пам'ятай, не забувай батьківську старшину. Прикрашай, шануйся край, дім свій батьківщина. Замечательно. А животных ты каких любишь? Зайчика, медведя. Давайте посчитаем, сколько у нас медведей. Раз, два, три, четыре, пять. 6, 7. И 8. 8 медвежат у нас. Так, у нас целая медвежья семья. Правильно? А какая должна быть семья? Вот как ты считаешь, какая должна быть семья? Добрая. Так. Катюшка, а ты как считаешь, какая должна быть семья? Родная. Вот. Я вам желаю, чтобы у вас действительно появилась добрая и родная семья. Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Сьогодні ми продовжуємо наші розмови з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Сьогодні ми поговоримо про сім'ї, які всиновили дитину або ж взяли до себе дитину у прийомну сім'ю. Здавалося, все добре розпочиналося, але стається так, що дитину повертають. Це крайній випадок. Але все ж таки таке стається. Як цьому запобігти? Що було зроблено неправильно? І як зробити так, щоб дитина, яка потрапила до прийомної сім'ї, до вже рідної сім'ї, якщо її всиновили, там і залишилася, і вся родина була щасливою? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, чи часто такі випадки бувають і що є причиною такого випадку, тому що це крайня міра. Люди, які беруть до себе дітей, вони дуже все зважують, вони впевнені в своїх силах, їм допомагають, вони навчаються, вони проходять психологічну підготовку і здається, що такого не може бути. Але все ж таки трапляється, чому, чи є якісь певні причини загальні для всіх і як зробити так, щоб до цього не прийшлося доводити.
Справа вся в тому, що тема взагалі, от я хочу зупинитися саме на такому напрямку, як усиновлення. Ця тема, як правило, вона конфіденційна, і, як правило, до неї не звертається ніхто. Але справа вся в тому, що останнім часом у нас дуже багато дітей вміщується з сімей саме з-під усиновлення. Питання різні стоять, або скасування усиновлення, або проблеми, які виникли, але ці проблеми настільки серйозні, що їх дуже важко розв'язати, ці проблеми. Якщо ще дитина там молодшого шкільного віку, то там ще може бути скасування. Якщо це вже дитина 16-17 років, зрозуміло, що ніякого скасування не буде, але проблема ця дуже-дуже глибока, дуже велика, і практично страждають дві сім'ї. І страждають батьки, і страждає сама дитина. Мені б хотілося звернутися просто до громадян, просто до всіх людей. Якщо ви знаєте, що дитина усиновлена, не треба цього зайвий раз говорити, не треба на це акцентувати увагу. Ніколи не говоріть між собою, батьки між собою, або члени сім'ї між собою, але щоб чула та дитина, яка дружить з такою, або в класі є усиновлена дитина. Між дітьми обов'язково йде обговорення. Справа вся в тому, що ми інколи не надаємо значення якимось вчинкам дітей, які просто виховуються рідними батьками. Вони можуть і забіяками бути, вони можуть і прогулювати уроки, вони можуть щось не так вдягнути, не зробити не таку зачіску, але ми на це не звертаємо уваги. Але якщо тільки стає відомо, що ця дитина усиновлена, зразу ця фраза «та він же усиновлений», або вона стає великою образою. Не треба ніяких більше слів говорити. Зразу ця дитина сприймається як якась не така дитина. Більше того, як правило, в дитячому колективі, в колективі молоді, це теж сприймається не завжди добре. І тому тоді дитина знає, вона усиновлена, не знає, що вона усиновлена. Це право залишається за батьками. Та той пункт закону, який говорить, що це конфіденційна інформація, що її не можна розповсюджувати, на сьогодні це правило не працює. Більше того, все частіше робляться заяви, що дитина усиновлена, про це говориться. Але давайте ми поміняємося місцями з цією дитиною. Чим вона відрізняється від інших дітей? Нічим. Чим ця дитина може бути не така? Нічим. Навіщо є діти рідні, вони гірші, ніж ці усиновлені діти? Навіщо робити такий ярлик? Причому це, як правило, ярлик робиться в негативному стані. Якщо дитина має якісь високі досягнення, ніхто не говорить, що це усиновлена дитина, а це батьки такі, сім'я така, все прекрасно. Як тільки виникають характерні проблеми, поведінкові проблеми або просто життєва якась ситуація, обов'язково цей ярлик вішається на дитину. І тоді трагедія виникає дуже велика. Я дуже просила всіх, обов'язково, дорослі люди, не звертайте на це увагу, не треба на це акцентувати. І я вважаю, що про те, що дитина усиновлена, не треба, щоб дитина впізнавала від когось. Справа в тому, що діти дуже сильно реагують, хто сказав. Можливо, говорять люди, які не мають авторитету цієї дитини, можливо, вони гірші її батьків. Там 100 разів. І вони на це звертають увагу, як образа для них. Обов'язково, шановні друзі, я вважаю, що до таких дітей треба ставитися, як до всіх інших. Не треба їх виділяти. Цим ми теж їх ображаємо. А в сім'ї батьки, які усиновлюють, як правило, це чудові люди. Як правило, це люди, які віддають душу, серце, які віддають своє життя цим дітям. Це незвичайні люди, але справа в тому, що дитина росте. Як би ми з вами не робили генофонд, що б ми не говорили, ми його не змінимо. І люди, які усиновлюють дітей, вони, як правило, страждають гіперопікою. Вони настільки люблять своїх дітей, що вони їм бажають, вони їх готові, мабуть, до пенсії, до смерті їх виховувати, і щоб, не дай Боже, там нічого з ними не трапилося. Вони виконують всі їх забаганки. Вони хочуть зробити все як можна краще, але стається так, що дитина росте, у дитини є свій характер, є свої звички, які ми не зможемо змінити ніколи. Дитина
дитина робить так, їй здається, що це все правильно. І ясно, що виникають якісь і відхилення можуть виникнути, і психологічного, і поведінкового характеру, і в моральному плані може щось виникнути не так. І ці батьки бідні, вони говорять, я ж виховувався як надо, я ж все роблю. Але, ну, як є така приказка, благими намірями устелена дорога в ад. Але діти цьому не підкорюються, діти хочуть так, як вони вважають потрібним. І це чисто, скажімо так, на генетичному рівні йде. Тоді ясно, що батькам дуже важко. Їм важко і себе переробити, і уявити, як можна по-другому. І ми не можемо сказати, що вони свою трагедію, вони дійсно не звертаються до спеціалістів, вони її виносять за межу сім'ї. Навіть якщо так, ви знаєте, сталося в сім'ї, там є якісь непорозуміння, що дитина ця важка. Але не треба акцентувати. І не треба зайвий раз говорити батьками, ну, тут навіщо ви її усиновили, навіщо ви це зробили? Можна було жити і так, не треба цього робити. Вони самі все розуміють, вони знають, вони самі проаналізують своє життя. Краще їм допоможіть. Можливо, треба десь підтримати, можливо, треба їхню дитину десь щось підправити, якось акуратно, толерантно все зробити, щоб, не дай Боже, нікого не образити. Ну, а батькам це тільки побажати сили і здоров'я, і їх, ви знаєте, я коли розмовляю з такими батьками, намагаюся сказати, що ви забагато робите, що треба трошки інакше, що дитина виросла, що повинна бути, дайте самостійність, дайте можливість так, що зробити їй самостійно, ту ж футболку купити, піти в магазин і купити ту ж футболку. Дайте самостійність. Для них це щось таке, ну, недосягнуте. Вони хочуть тільки, вони хочуть, щоб, не дай Боже, нічого не сталося. Ну, так не буває. Просто людям, які хочуть усиновити дитину, які бажають, у яких є таке, ну, велике таке бажання, я думаю, їм треба просто пам'ятати, що їм прийдеться зустрітися з деякими правилами сім'ї, з деякою поведінкою, яка не притаманна їх сім'ї. Поняття сім'ї тут розглядається набагато ширше, ніж батько і мати. Поняття сім'ї – це те поняття, яке має родовід, як ми любимо і говоримо, робимо ці дерево життя, так? Там і бабусі, і дідусі, і якісь були певні там і професії в сім'ї, і династії, і закони сім'ї були великої нашої сім'ї. І прийомна дитина, вона така гілочка новенька. Так, вона новенька гілочка. Її дуже важко буде. Вона, це буде йти, ну, не від неї, а від її, скажімо, душі, серця цієї дитини. Просто батькам треба розуміти, що вони з цим колись зустрінуться. І як їм, як на їхнє дерево підживити гілочку, а тепер їм треба розуміти, як себе правильно повести. Тому ті, хто люди хочуть усе, це прекрасно, це чудово. Але я вважаю, що ці люди повинні бути готовими, що їм прийдеться пройти якийсь важкий шлях обов'язково. Можливо, це буде в підлітковому віці, можливо, це буде раніше, а можливо, і вміти бачити, що в дитині не таке, як в їхньому роду, скажімо так. Якщо вони це зуміють побачити, якщо вони зуміють з цим використати ситуацію покраще, тоді все буде прекрасно. Є багато прикладів, є всиновлені діти, і все просто чудово. Дякую, Світлана Миколаївна. Не бійтеся творити добро. Якщо ви вже його зробили, то мудро і спокійно продовжуйте жити далі разом зі своєю дитиною, вже своєю рідною і такою, якою ви хочете її бачити. Вона обов'язково такою буде, але ж вона любить вас, і ви любите її. І все буде добре. А якщо виникають якісь проблеми, не бійтеся звернутися до спеціалістів, завжди допоможуть. І тоді виправиться ситуація вашій сім'ї, і, можливо, хтось скористається вашим прикладом і також буде творити добро. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.